Вівторок, 6 квітня, на годиннику 16-та. Новини на Одеса Лайв. У студії для вас працює Аліна Пістол. Вітаю. У цьому випуску поговоримо про наступне. Обвал і ще однієї пам'ятки архітектури. На площі Віри Холодної з будівлі колишнього кінотеатру Одеса полетіла цегла. Каміння пошкодило кілька припаркованих поруч автомобілів, проломило дах, погнуло капоти та побило скло. Постраждалих внаслідок інциденту, на щастя, немає. Нагадаю, кінотеатр Одеса розташований за адресою вулиця Спиридонівська, 1/3, та вже багато років стоїть порожнім. Більше 10 років тому його хотіли перетворити на готель на 139 номерів, але в мерії проєкт відхилили. У 2014 році власник будівлі компанія «Технобуд» намагалася продати його за 10 мільйонів доларів, але так і не дійшли згоди. Біля адмінбудівлі Одеської обласної ради на Канатній 83 відбувся мітинг проти рішення Одеської районної ради щодо встановлення пам'ятної дошки жертвам подій 2 травня на Куликовому полі. В акції протесту взяли участь представники політичних партій, громадських організацій, депутати місцевих рад і патріотично налаштовані громадяни. Учасники акції вимагали від депутатського корпусу Одеської районної ради скласти повноваження і наголошували на необхідності прийняття закону про колабораціонізм, тобто співпрацю населення або громадян держави з ворогом в інтересах ворога-загарбника на шкоду самій державі чи її союзникам.